Освітній простір. У Хусті говорили про безбар'єрність. Підтримка чистої екосистеми. В Україні заборонили використання поліетиленових пакетів. Вшитий генетичний код. На Тячівщині майстриня створює автентичні костюми. Дізнатися ім'я свого судженого, як у середнянській громаді провели вечорниці в ніч на 13 грудня. Вітаю на черзі інформаційний випуск новин «Час пік» і далі про найголовніші події України та світу. Більше 4 тисяч нових випадків захворювання на COVID-19. Така ситуація спіткала Україну минулої доби. Також за минулу добу госпіталізували майже 1500 осіб, а летальних випадків 188. Що стосується Закарпаття, 111 випадків за добу, четверо коронахворих померли. В Україні збільшилася помаранчева зона карантину. Відсьогодні в ній перебуває три області – Донецька, Закарпатська й Одеська. Громадяни України старші 60 років, які пройшли повну вакцинацію проти COVID-19, із січня зможуть витратити передбачені законом 1000 гривень на соціальні потреби, у тому числі на придбання ліків. Для тих українців, хто не братиме участь у бета-тестуванні, проєкту є підтримка. Послуга буде доступна лише з 19 грудня. Заявку можна подати до кінця терміну дії програми, тобто до 18 грудня 2022 року. На витрату 1000 гривень є 4 місяці із моменту їх зарахування на картку. Виплату може отримати виключно громадянин України, який досяг 18 років і має в застосунку дія зелений ковід-сертифікат вакцинації. У лікарні Мукачева відкрили ізолятор для вагітних, які хворі на ковід. Це абсолютно відмежоване приміщення з окремим прийомним пунктом, де жінкам надають усю необхідну медичну допомогу згідно з протоколами. Ізолятор також забезпечений кисневою підтримкою. Нагадаємо, що вагітність та грудне вигодовування не є протипоказом до вакцинації від ковід, а антитіла від вакцинованої матері передаються до новонародженої дитини. Вони абсолютно відмежовані. Мають окреме приймальне відділення, тестуються, констатується факт на коронавірусну інфекцію, відповідно обстежується відповідно протоколі МОЗ України, надається повна медична допомога. Абсолютно повністю забезпечені кисневою підтримкою. І тому в зв'язку з навантаженістю по коронавірусній інфекції випливає питання про вакцинацію вагітних, кормящих мам та жінок, які готуються до вагітності. Кіберполіцейські викрили 51 особу, причетну до продажу особистих даних понад 300 мільйонів осіб. Фігуранти незаконно заволоділи персональними даними громадян, закритими відомостями про ведення фінансової господарської діяльності фізичних та юридичних осіб, інформацією про клієнтів банків та комерційних установ, даними для авторизації на електронних поштових скриньках, соцмережах, інтернет-магазинах тощо. Відкрили кримінальні провадження. Освітній простір. У Хусті говорили про безбар'єрність. Днями там відбувся потужний з'їзд, де переважно говорили про учнів з особливими освітніми потребами та організацію навчального процесу. Керівники інклюзивно-ресурсних центрів області, очільники профільних департаментів та відділів ОДА й міськради, запрошені столичні фахівці-психологи, зібрались, щоб розробити механізм подолання викликів. Більше про це у сюжеті. Інклюзія та безбар'єрність формують новий освітній простір рівності й доступності. У Хусті говорили про учнів з особливими освітніми потребами та функціонування інклюзивно-ресурсних центрів, а також про формування здорового середовища у закладах освіти і не тільки. Чому проблема така із інвалідності? І ми іноді не так відносимося до дітей, якби мали до цих інвалідів. Ми їх десь жаліємо або взагалі не звертаємо уваги. А якщо ми будемо створювати таке середовище, що це є рівні діти, вони можуть прекрасно жити в соціумі. Наша мета полягає в тому, щоб надати такої консультативної допомоги нашим директорам в тому менеджменті організації діяльності на місцях і надати можливості тим батькам бути відкритими
і відноситися до ІРЦ як до того, до тієї установи, яка дійсно хоче допомагати, яка хоче зняти ту безбар'єрність і дати можливість їм і їхнім сім'ям спокійно виховувати дитину. Потужний семінар влаштували на базі Хуського ІРЦ, де запрошені ознайомились з спецкабінетами, облаштованими усім необхідним для повноцінної роботи з учнями, які цього потребують. Ті діти, які пройшли нашу комплексну оцінку, це понад 176 дітей по Хуському ОТГ. І це діти, які мають і працюють, ми видаємо документ, той документ, який ми підписуємо, даємо у навчальний заклад на руки батькам. І, в принципі, батьки його несуть, де дитина є, або в садочку, або в школі. І там вказаний, скажімо таке, дорожна карта, що треба робити з цією дитиною. Якщо у класі є учень або учениця з особливими потребами, ми маємо забезпечити наявність асистента-вчителя. Варто бути відвертими, не всі, далеко не всі наші вчителі мають відповідну освіту, тому такий захід, він націлений насамперед і на роботу не тільки з керівниками, а й з учителями-практиками безпосередньо. Тема безбар'єрності актуальна як ніколи. І працювати у цьому напрямку слід не тільки вузьким фахівцям. Необхідна й кооперація з органами місцевого самоврядування, владою та профільними організаціями. Ми займаємося в тому числі і проблемами дітей, і проблемами батьків, і проблемами тих людей, які зараз чинять освіту в Україні. Тому безперечно питання роботи з дітьми з особливими потребами нас теж турбує, ми його вивчаємо, ми вивчаємо становище цих дітей, ну і хочеться, щоб все ж таки ці проблеми були вирішені. І якщо хтось думає, що в Києві нема цих проблем, вони теж є. І ІРЦ не всі забезпечені спеціалістами. Ці дітки, яких ми навчаємо, і держава, яка виділяє на це кошти, це конче потрібно робити. Ми інколи до цього відносилися раніше, поки не було цієї програми второстепенно, але наразі це дуже серйозне питання, на яке слід вважати, і держава на це звертає велику увагу, і департамент області, ну і ми то, що можемо, на місці робимо. Попри організаційні, фінансові та труднощі у суто культурній площині, фахівці все ж переконують, суспільство реанімується, що полегшує інтеграцію та повноцінне життя у ньому дітей з особливими потребами, а подібні семінари, окрім теоретичних, покликані розробити і практичні кроки подолання викликів. 12,5 тисяч виїздів здійснили аварійники «Закарпатгазу» із початку цього року. Лише в листопаді фахівці виїжджали на виклики 1369 разів. Витоки блакитного палива, як стверджують газовики, відбуваються через розгерметизацію внутрішньої системи газопостачання, фізичне старіння, механічні навантаження, вплив електричного струму, старіння ущільнюючих елементів, вихід із ладу і старіння запірної арматури та з'єднувальних елементів. Із настанням холодів навантаження на систему газопостачання зростає, тож газова аварійна служба працює в посиленому режимі. Днями оператор газорозподільних мереж закупив нові автомобілі для потреб аварійної служби за кошти, сплачені за розподіл газу. Якщо поступив виклик, аварійна служба повинна виїхати на протязі 5 хвилин і прибути не пізніше за 40 хвилин на місце виклику. Аварійні бригади своєчасно виїжджають і ліквідовують аварійні ситуації. Ми маємо 11 бригад аварійно-диспетчерських служб для ліквідації аварійних ситуацій. Переправлення сигарет до Румунії через 2-кілометрову гору. Контрабандисти несли великі коробки із цигарками через гору Менчул. Вершина гори розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Маршрут контрабандистів стартував у селі Ділове, що знаходиться за 190 кілометрів від Ужгорода. Далі перехід через гору до Румунії та повернення тим самим шляхом. Навколишнє середовище без пластику та поліетилену. В Україні вирішили заборонити використання поліетиленових пакетів. Нині вирішили зробити їх платними, але невдовзі використання таких пакетів унеможливлять в усіх магазинах, супермаркетах та інших закладах. У Державній споживчій службі вже ввели низку обмежень та покарань. Як на Закарпатті відреагували на пластикову заборону, дивіться у наступному сюжеті. Ще до недавніх пір, здійснюючи покупки, люди могли взяти необмежену кількість таких звичайних
звичайних поліетиленових пакетків. Але з 10 грудня вирішили обмежити таке використання, і тепер їх можна тільки придбати. Із 10 грудня почав діяти закон, який обмежує використання пластикових поліетиленових пакетів. Вони поступово зникатимуть у магазинах, та й тепер покупцям за них доведеться платити. Уряд уже почав встановлювати мінімальну ціну на пакети, аби стимулювати відмову від їх купівлі. Також незабаром на порушників чекатимуть штрафи від 1,5 до 3,5 тисяч гривень, які з кожним разом будуть збільшуватись. Закон, звичайно, прийнятий з гарною метою, але, на жаль, на даний момент є певні нюанси, які перший час будуть заважати здійснювати безпосередньо контроль і впроваджувати повністю, в повній мірі цей закон в дію. Якщо говорити взагалі в цілому про пакети, то пакети, пластикові пакети, вони вже є, переважна більшість ті, які від 7 кілограмів і більше, вони вже є платними. Також залишаться можливими використання пакетів ті, які для сипучих продуктів будуть предназначені, а також для упаковки м'яса, а також риби. Екологи наголошують, такі пакети суттєво погіршують всю екосистему і навколишнє середовище. І тому заборонити використання поліетилену та пластику вже давно було слушною думкою. Як альтернатива – пакети з екоматеріалів. На біологічному факультеті УЖНУ вже почали розробляти подібні, такі, що не псуватимуть екологію та стануть у пригоді. В Канаді і в Японії виготовляють з панцирів крабів чи креветок, тобто це беруться відходи, можна їх назвати, так? Промисловість, тої харчової промисловості, де йде заготівля цих морських мешканців, крабів, креветок. Ну і потім з цих панцирів є методики виготовлення біопластику. Аналогічну методику, до речі, недавно ми опробували з однією нашою студенткою, першокурсницею, яка навчається у нас на біологічному факультеті. Серед закарпатських покупців можна зустріти чимало таких, хто майже не користується поліетиленовими пакетами, адже усвідомлює всю загрозу довкіллю. Для таких людей вже звично йти до магазину зі своєю екоторбинкою. В іншому випадку вони її купують на касі в супермаркеті. Однак є й такі, хто вважає новий закон безкорисним. Треба було давним-давно заборонити. Я жінка в руках. Такого, і коли я мала дитинство, юність, такого не було. І наша річка, я в селі річечка, вона ніколи не мала ні штанів там, ні кросовок, ні ліфчиків, не несла. Собі люди, сам народ взяв, екологію спотворив. Я побачила вчора жіночка тут під стіною, вона вже торгу продавала, самопалки, які пошила. Стараємося йти до Європи, але ми сильно встали. А тут далеко, як мені до Парижа пішком. Ці пакети, так, везде завели, значить, треба. А ще чим більше, що ці пакети треба буде платити по 2 гривні. Я, наприклад, пенсіонер, мені не вистачає за газ, за світло заплатити. Якщо я не працював, я не знав, як би жив. А тут ще за пакети. А ще за пакети платити, це взагалі супер. Держпродспоживслужба слідкуватиме за дотриманням антипластикового закону, влаштовуючи планові чи позапланові перевірки магазинів, кафе, ресторанів та ринків. Зникнути пластикові пакети зі сфери обслуговування мають до березня 2022 року. Виняток становлять лише біорозкладні. Внаслідок сильного вітру на території Ужгородського району пошкоджено покрівлі, зокрема у мікрорайоні Горяни. Там вітер ледь не зруйнував дах занедбаного сільського клубу. Для проведення робіт навіть залучили аварійно-рятувальне відділення. На вулиці Гагаріна також пошкоджено крівлю житлового будинку. На вулиці Петефі дах будівлі майстерні ЗОШ номер 9. Залучили одне відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Ужгорода. Ціна на електроенергію в Україні за місяць зросла на понад 17%. При цьому у порівнянні з листопадом 2020 року ціна на електрику виросла вдвічі. Зростання цін на оптовому ринку електроенергії найсильніше впливає на промислові підприємства, адже робить їх продукцію на міжнародних ринках неконкурентно спроможною. Підвищення вартості електроенергії, зрештою, змушує підприємців підвищувати ціни на свою продукцію.
Вишиванка – генетичний код. Майстриня Марія Сойма створює автентичні костюми. В її оселі на Тячівщині в селі Красна налічується десятки унікальних витворів народного мистецтва із нитки та льону. Кімнати будинку жінки вже давно нагадують справжній музей, хрестики, квітки, різноманітні орнаменти. Пані Марія переконана, що кожен символізує щось особливе. А за вишивкою можна відрізнити навіть район, у якому проживає людина. Це зараз перед нами повноцінне дизайнерське рішення. Утім, мало хто знає, що для того, аби пошити ось такий унікальний костюм, майстрині необхідно аж цілі півроку. Домашній музей національної святині – вишиванки. Марія Сойма із села Красна створює етнічні костюми ще з 70-х років минулого століття. Навчила її рідна мати, яка ткала ліжники, а тепер з-під легкої руки талановитої закарпатки вийшло чимало вбрань. Жінка показує різний чоловічий і жіночий одяг, кожна річ без винятку автентична. Наш закарпатський узор я старовинною перешила, а знайшла такий узор, це теж старовинний закарпатський узор. Кожному району свій вишиваний орнамент. Пані Марія захоплюється вивченням етнічної закарпатської вишивки. Переконує, за кожним елементом можна визначити, з якого саме краю походить той чи інший зразок. Та передусім за цими хрестиками, квітками і орнаментами – духовне багатство, промовисте відлуння цілих поколінь, які майстриня так дбайливо колекціонує у скарбничку ідей для нових ескізів. Це з свого пальта я пошила. От такий костюм перший. Рукави одорвала і то зробила, усе, як це, типу, русинський костюм заповчу. Далі це я шила, це теж і юбка, і то. А це вже вишитий на канві, видите, це вздовж вишитий. На канві вишити. Ми теж вирішили зануритися в епоху далеку від сучасності та приміряти одяг, в який нитками вшитий справжній генетичний код. А тепер я себе відчуваю справжньою буковинкою. Майстриня необхідний матеріал для потенційного шедевру, тканину і нитки замовляє в інтернеті. Назір не жаліється, навпаки запевняє, немає ускладнень після тривалого процесу створення етнічних костюмів, адже переконана, це її покликання. Спробувала шити нитками. 7 голок, може 10 поламала, поки шила. Не знала, як то, що треба щільну нитку робити, розумієш? Потім я вже усовершенствувалася сама, взяла шило, коротше, крючком усе обробила, а потім нитку тут збирала. Майстриня вишиває гладдю, болгарським хрестиком та не відкидає давніших матеріалів для створення костюмів. 4 шкурки мені треба, коли такі малі, на такий кіптар, бо з 2 кладу ззаді і 2 навпереді. Від портрету Мона Ліза Леонардо да Вінчі до пейзажів Закарпаття. Пані Марія вишиває хрестиком різноманітні картини, які заполонили чи не кожен куточок її оселі. Та сплелися в ансамбль «Затишку» домашньої майстерні, яка процвітатиме і збереже народні традиції. Особлива ніч, в яку гадають на свого нареченого, із 12 на 13 грудня на свято Андрія Первозванного ще здавна незаміжні дівчата разом із молодими парубками збиралися в одній хаті та проводили так звані вечорниці. Опісля, коли хлопці йшли додому, починалася справжня магія. Вважалося, у цю ніч можна дізнатися не тільки ім'я свого судженого, а й час свого весілля. Магічні обряди пам'ятають і донині у середнянській територіальній громаді, де організували справжнє ворожіння. Чи дійсно дівчата дізналися про свого обранця та які обряди проводять у сучасні часи на Ужгородщині? Інна Ребриш продовжить. Ну, ану, котра перша буде гадати? Далі тричок. Подирати. Береш вілку. Що то? Ребри. А, беру. Ну, не кажіть, що то пильне. А так не здатися. Шкурку речі оберне, будемо знати, через скільки років це отдаш. Так гадали здавна, такі традиції зберегли і донині. Особлива ніч на 13 грудня – свято Андрія Первозванного, яке чекають незаміжні дівчата. Вважається, саме в цю ніч можна дізнатися не тільки ім'я свого судженого, а й час свого весілля. Такі традиції збереглися в селі Худльово на Ужгородщині, де щороку збираються дівчата на вечорниці, аби провести обряди і дізнатися свою долю. Крутиш, і яке попадеться число, стільки років ти будеш, ну, через скільки років ти одружишся? Знаю, мене паличка гадати, то я 3 палички, одна червона, друга зелена і третя синя. Червона до любові, зелена до грошей, а синя до подорожі. На горіхах скільки раз
два горіха заберуть, пусті, понапополам, вони скільки разів ударить, через скільки років може все стати. У місцевому будинку культури влаштували справжній магічний вечір, де глядачі із захопленням спостерігали за народними обрядами. У заході задіяли три місцеві колективи, які відтворили давні традиції, що передаються з покоління в покоління, аби молодь не забувала про старовинні звичаї. Як на мене, це дуже важливо, не дивлячись на те, що гадання на Андрія – це не тільки Центральної України і не дуже притаманне Закарпаттю вечір. Але він настільки до вподоби нашій молоді, що я вже 37 років працюю тут у будинку культури, і майже кожний рік в цей вечір, подеколи, ну, ми можемо за день, там, наприклад, або раніше, або пізніше, але обов'язково ми проводимо цей вечір. Молодь завжди з радістю долучається. Обряди і гадання у супроводі співанок і танців не забувають і в селі Дубрівка на Ужгородщині. Тут завідувач клубу Оксана Шелак, яка вже близько 30 років збирає місцеві традиції та фольклор, організувала справжнє магічне дійство, на якому незаміжні дівчата гадали на свого майбутнього обранця. Перший обряд – це ми беремо папір, нарізаємо на квадратики і там пишемо любі імена хлопців, які нам подобаються, ну або будь-які можуть бути. Ми їх красно складаємо і кладемо під подушку. Зранку ми прокидаємося і вибираємо любий папір, який нам попадається, і це буде як ім'я нашого судженого. Орнаменту у нас вишиваються квіти, як ви бачите, тут мак і пшениця. Це як традиційний український орнамент, яким зазвичай вишивають рушники. Ми кладемо один перед одним по один чобіт і переходимо один другий, і так хто дійде до порога, той і перший вийде заміж. Також на Андрія гадають на варениках, як кладуть чоловічі імена у вареник, і кому яке ім'я попатися, тот буде його сужений. Із захопленням та ентузіазмом юні учениці співали народні пісні і декламували поезії українських письменників. Воно сповитує лежало там у холодочку за снопом. Андрія – це свято релігійне, це є дуже гарний святий Андрій, який покорив дуже багато земель, але на українській землі він залишився, і він похований, його мощі, то і все. І також, ну, чого я хочу? Тому що у нас молодь вже забуває про наші традиції. Ми все стараємося, щоб наші традиції не вмирали. Не вмирали в селі і наші вечорниці. Ці вечорниці записані були з прапрапрабаб. Такі заходи, вважають у Середнянській територіальній громаді, варто проводити щороку, аби діти пам'ятали історію та місцеві звичаї. Ой, дай Боже, добрий час, як у людей, так і нас. На цьому все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Дивіться більше свіжих новин на нашому сайті vantv.com. До зустрічі!